Що ви можете зробити, так це 10-річний план щодо енергетики і, наприклад, написати там, що до 2025 року ви припините імпортувати її з-за кордону. І всю необхідну енергію вироблятимете всередині країни. Сонячна енергетика, до прикладу, зараз дуже дешева, тим більше сонце буде з нами завжди. Уряд повинен просто сказати, за 10 років ми проведемо революцію у сфері відновлювальної енергетики, і вся вона виготовлятиметься всередині країни. Так припиниться витік коштів до інших держав. Використовуйте вітер, сонце, залучайте людей, які розроблятимуть кращі способи зберігання енергії. Пізніше сьогодні я братиму участь у конференції стосовно репресивної наркотичної політики в Україні. Тисячі молодих людей у вас притягаються до кримінальної відповідальності за вживання. Закони щодо наркотиків в Україні дуже жорсткі. Якщо ви запроторюєте молодь до в'язниці, це неймовірно ускладнює їхнє життя. Я також член глобальної комісії з наркополітики, і ми намагаємося спонукати уряди по всьому світові розглядати наркозалежність як хворобу, а не злочин.